Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви є немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того». Озвався тоді один із законовчителів: «Учителю, кажу, чи це ти і нас ображаєш?» Він відповів: «Горе і вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся». Сьогоднішній євангельський уривок є неначе продовженням цієї зустрічі, яку Ісус відбуває під час обіду у фарисея. Ми чули вчора ці останні слова, з якими Ісус звертається до фарисея: «Краще дайте милостиню з того, що маєте всередині». Тобто з милостиню з того, що маєте в вас. І тоді все буде чисте. Тоді побачите, тобто те, що отримали, є даром. І сьогодні неначе пояснює, що це означає. Каже: «Ви даєте десятину». Бо таким був закон вибраного народу, закон, який далі залишається для кожного віруючого. Дати десятину означає вміти розпізнати, що те все, що я маю, є отримане Богом. А отже, Він каже мені ділитися для потреб тих, хто не має, хто є в потребі. І Ісус каже: «Ви робите те, що слід робити, тобто в законі. Ви даєте десятину з усього, тобто що приносить». Але, каже, при цьому всьому, тобто виконуючи цей зовнішній закон, ви занедбуєте те, що є найважливіше – правосуддя. Тобто ви судите недобре, ваш критерій оцінки є недобрий. Бо, пригадуєте, приходить Ісус до цього фарисея, додому на обід, а він оцінює його зле, судить його зле. Відразу осуджує, тобто відкидає. І друге, каже, занедбуйте також любов Божу. Тобто замість того, щоб дарувати те, що Бог обдарував нас. Потім друге, про що Ісус каже: «Ви, тому що обрали цей такий спосіб життя, духовний, жити правилами закону Божого, але шукаєте перші місця в синагогах». Тобто, коли заходите, хочете, щоб всі бачили, що ви ті, котрі є посвячені, ті, котрі себе посвятили. Любите перші місця в синагогах, також привітання на майданах. Тобто, шукаєте влади, показати над іншими владу. Але Ісус каже: «Цим самим ви показуєте, що ви є неначе гроби непомітні». Тобто, ніхто би вас... Думаєте, що ніхто би не зауважив те, що ви є Божими, і те, що ви є людьми правосуддя і людьми, які свідчать Божу любов? Тобто бракує цієї простоти, хочете показатися, що ви є на першому місці. Слухаючи ці слова, також і інші, коли Ісус говорить до фарисеїв, але також чуємо відразу інший законоучитель, тобто книжник, ті, котрі вивчали Боже Слово, відразу каже: «Але говорячи так до них, ти також і ображаєш нас, Господи». Але Ісус тоді також і до них каже, тобто про цю нелогічність: «Горе, бо горе і вам також, тому що ви вчите закону, накладаєте великі тягарі на людей, щоб цей закон виконувати, але самі цей закон оминаєте, навіть і пальця не прикладаєте до нього». Господи Ісусе, допоможи нам втілити в життя слово, яке ми чуємо. Дай, щоб ми не були просто слухачами Твого слова, але щоб ми були виконувачами його в житті. Навчи нас жити Твоїми правосудами,
Навчи нас свідчити Твою любов. Навчи нас не шукати першого місця, але полюбити простоту. Навчи нас, Ісусе, також з радістю полюбити тягар несення нашого Христа, а також бути допомогою у несінні Христів тих, хто є поруч з нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.